Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області, в яких зараз жарка пора – це пора вступу до вищих навчальних закладів та професійних училищ. І сьогодні гість нашої студії – це Коваль Наталя В'ячеславовна, заступник директора з навчально-виробничої роботи Вищого професійного училища номер 7. Доброго дня. Доброго дня. Наталія В'ячеславовна, чим відрізняється вступна кампанія цього року, як вона у вас проходить, з чим на сьогодні ви є? Доброго дня, глядачі. Вступна кампанія цього року нічим так різко не відрізняється від вступної кампанії минулого року. Ми професійно-технічний навчальний заклад, який здійснює підготовку кваліфікованих робітників. Здійснюємо підготовку учнів на базі 9 класів і на базі 11 класів. Запрошуємо до нас на навчання. Учні, які закінчили 9 класів і мають можливість і бажання вступити до нашого навчального закладу, також отримують, окрім робітничої професії, і повну загальну середню освіту. Тобто на виході мають Два в одному. Два документи так, про освіту – це атестат і диплом кваліфікованого робітника. Учні, які вступають після 11 класу, майже в основному професії вони опановують за один рік і отримують диплом кваліфікованого робітника. Зараз ми ведемо прийом. Прийом до професійно-технічних навчальних закладів здійснюється без результатів зовнішнього незалежного оцінювання. У нас лише співбесіда, за якою ми визначаємо, чи правильно абітурієнт визначився з тією професією, на яку він хоче вступити. А чи буває так, що під час цих співбесід майбутні ваші студенти, вони якось перекваліфіковуються морально? Тобто вони приходять, хочуть, наприклад, бути навчатися одній професії, а після співбесіди виявляється, що ви можете їм запропонувати щось ефективніше, для них ближче. Так, звичайно. Справа в тім, що в нашій приймальній комісії працюють фахівці, працівники нашого училища, які, перш за все, розповідають про всі професії, які у нас є, розповідають, на яких підприємствах буде проходити практика, де потім можуть працевлаштуватися учні, випускники. Ну і, звичайно, буває так, що особливо після 9 класу учні, які ще не досить визначилися з професією, вони, буває, що приходять навіть взагалі не знаючи, ким вони хочуть стати. Аби куди, так? Аби куди. Але коли ми їм розповідаємо про те, що вони будуть вивчати, які матеріали, з чим буде пов'язана їхня майбутня професія, то вони визначаються. Ви готуєте фахівців для місцевих підприємств? В основному так. Значить, якщо говорити про наш навчальний заклад, то наші основні напрями – це енергетика, це медицина, так як ми відкрили декілька років тому таку професію, як молодша медична сестра з догляду за хворими і нянька. Це сфера обслуговування, такі професії, як обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, діловод, адміністратор, секретар керівника. Тому, звичайно, в основному діти проходять практику на підприємствах міста Миколаєва та області. А якщо, наприклад, тут така цікава професія, яка раніше якби і не вимагала спеціального навчання, адже всім відомо, що більшість, наприклад, тих самих санітарок у лікарнях, так, вони працюють без фахової підготовки. Чи змінилася якась картина, наприклад, там карти надання роботи, наприклад, в тих самих медичних закладах, чи знають медичні заклади наші, що училище готує фахівців професійних вже? Звичайно, знають. Справа в тому, що ми цю професію молодша медична сестра з догляду за хворими відкривали не самостійно, а на запит наших регіональних замовників. В першу чергу це міська лікарня швидкої медичної допомоги на чолі з головним лікарем Олександром Дем'яновим. І це був наш перша база, де учні проходили практику, і, звичайно, сам медичний персонал говорить про те, що підготовлений фахівець, ну, як раніше називали санітарка, зараз це називається молодша медична сестра з догляду за хворими, краще виконує свої функціональні обов'язки, якщо вона підготовлена. На сьогодні ми в цій галузі співпрацюємо ще з обласним будинком дитини. Також у нас є досвід роботи із Луперівським психоневрологічним
диспансер. Не диспансер, інтернатом, да, прошу вибачення. Тому, звичайно, такі фахівці в цій галузі користуються попитом на ринку праці. І дійсно, і головні лікарі говорять про те, що є необхідність все ж таки навчання, перекваліфікації, підвищення кваліфікації цих працівників. А чи є випадки, коли до вас звертаються, вже маючи практику, молодший медичний персонал для того, щоб отримати все ж таки фах? Так, є такі випадки, як я вже говорила, це у нас була співпраця з Лупарівським інтернатом, коли дійсно працівники, які там працюють, хотіли підвищити свою кваліфікацію, звернулися до нас, і у нас навіть на базі цього медичного закладу ми співпрацювали і експериментували. Такий вид діяльності новий для навчальних закладів – це дуальна система освіти. Це були лише елементи. Ми відпрацьовували виробниче навчання і практику як на базі наших лабораторій, так і на базі цього інтернату. І дійсно запевнили, що така співпраця можлива, вона є досить ефективною. І за такої умови дуальної системи освіти виходить, що фахівець, який навчається, він уже готується для конкретного підприємства. Коли він випускається, він знає, куди він йде, він вже знайомий з цим підприємством. Тобто йому не треба, в нього уникає він у цього моменту, коли, приходячи на підприємство, йому треба прилаштовуватись до нових умов праці. Тобто відпрацьовуючи одразу виробниче навчання на конкретному підприємстві, куди він йде працювати, він одразу вже приходить підготовленим спеціалістом. І у вас існує взаємозв'язок з цим підприємством, ви також можете підлаштувати під нього, чуючи відгуки про своїх фахівців, навчальну роботу, так, і коригувати. Звичайно, ми співпрацюємо в тісній співпраці із підприємствами, адже ми готуємо своїх кваліфікованих робітників саме для них. Скажіть, будь ласка, які ще такі цікаві професії, які відрізняють вас від інших училищ? Цікаві професії. Справа в тому, що в цьому році ми отримали ліцензію на підготовку кваліфікованих робітників за професією слюсар-сантехнік. Значить, цієї професії не навчає жоден навчальний заклад Миколаївської області. Таке питання було нами не просто з'ясоване, це був запит регіонального ринку праці, і ось ми будемо здійснювати підготовку з цієї професії. Тобто ви вже націлені працювати і виховувати в своїх стінах фахівців, саме потрібних для регіону? Звичайно. Справа в тому, що так як професійно-технічна освіта в основному зорієнтована, звичайно, на виробництво, то ми не можемо працювати у відриві з підприємствами. Звичайно, ми разом із центром зайнятості, разом із департаментом освіти, ми вивчаємо ринок праці і ми готуємо тих кваліфікованих робітників, які потрібні. Так, наприклад, якщо говорити знову ж таки про наш навчальний заклад, колись ми готували таку популярну професію, як оператор комп'ютерного набору, але на сьогодні ця професія вже є застарілою, вона нікому не актуальна. Тому ми змінили її на більш нову професію, яка потрібна, це оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, яка більш є ширшою, і вже випускники, вони більш мобільніші для того, щоб себе знайти на ринку праці. Скажіть, до вас приходять навчатися тільки мешканці Миколаєва, чи з області також у вас навчаються? Ні, звичайно. У нас навчаються учні із області, навіть з сусідніх областей. У нас для цього є всі умови, у нас є гуртожиток комфортний, до речі, безкоштовний, де для учнів створені всі умови. І, звичайно, ми запрошуємо на навчання учнів, незалежно від того, де вони проживають, так як у нас є умови для цього. А от крім співбесіди, чи звертаєте ви увагу на загальну успішність у школі, коли приймаєте до себе на навчання? Справа в тому, що так, ми звертаємо увагу, але це не є основним критерієм, тому що часто відбувається так, що в школі, наприклад, учень, який не відрізняється
високим рівнем, наприклад, схильності до навчання, так? Він може бути педагогічно, наприклад, занедбаний. Це не означає, що він нічого не знає, нічого не вміє. Просто на нього не звернули свого часу уваги. Буває так, що учень загубився у великому потоці великого класу. І дуже часто відбувається так у нас, що учень проходить із атестатом чи свідоцтвом, де не зовсім гарні оцінки, а виходить з червоним дипломом, одразу влаштовується на роботу. Часто навіть наші учні по закінченню навчання так само можуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, якщо бажають це зробити. Ми їх також до цього готуємо. І оцінки в атестаті чи свідоцтві зовсім не впливають на те, яким потім вийде учень. До речі, про такі метаморфози дуже часто можна чути, так, від історії, від пересічних наших мешканців. Так? Серед наших знайомих є багато таких, що можуть сказати, що от моя дитина в школі там нічим не відрізнялася, угу. Так, не особливо хотіла вчитися, а от після того, як пішов в училище або в технікум, геть по-інакшому ставитись до навчання. В чому такий секрет таких метаморфоз? Справа в тому, що, ну, наприклад, наш навчальний заклад, він не є великим, у нас не так багато дітей, і у нас є можливість кожного учня побачити. Буквально протягом місяця-двох ми їх всіх знаємо. Ми знаємо їхні усі можливості, в чому вони здібні. Це по-перше. По-друге, гасло нашого навчального закладу – наші учні найкращі. Тому ми їх намагаємось розвивати в усіх напрямках. Тобто вони їздять на усілякі конференції, на усілякі заходи. Так, наприклад, ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами, які запрошують наших учнів на їхні конференції. І наші учні з задоволенням беруть участь. Тобто ми говоримо їм про те, що немає різниці, ви отримаєте там перше місце чи останнє. Головне – участь. І от вони не бояться брати участь у таких заходах і дуже часто показують свої певні здібності. Так само, наприклад, ми розвиваємо їхню творчість, так як, наприклад, наші творчі дипломні роботи, які учні виконують, це не дипломна робота, яку вони пишуть. Вони обов'язково створюють щось своїми руками. І під час цієї роботи учні вчаться працювати креативно, працювати в команді. І те, що кожен учень для нас є особливим, ми їх не виділяємо на гарних чи поганих, вони всі дуже добрі, дуже гарні. І учні в результаті не бояться проявити себе, і це сказується на їхній подальшій роботі. Багато з них йдуть навчатися і далі в вищі навчальні заклади. І за програмами, які є в нашій освіті, це ступенева освіта, наприклад. Тобто після закінчення нашого навчального закладу, без зовнішнього незалежного оцінювання, учні можуть вступити на другий, третій курс технікуму. А потім вже з технікуму йти, знову ж таки, без зовнішнього незалежного оцінювання, в інститут. Тому за бажанням вже і за можливістю. За своїм фахом. Якщо вони вирішують змінити професію, таке буває, тоді вони здають зовнішнє незалежне оцінювання і змінюють свою професію. Тому вони досягають дуже часто успіхів, тим паче, що відпрацьовуючи виробничу практику на підприємствах, вони вже знайомляться з реаліями життя. І закінчуючи наш навчальний заклад, порівняно із випускниками школи, вони вже більш мобілізовані і пристосовані до сучасних умов життя. А зараз більше говорили про розвиток саме учнів, а от у якому напрямку розвивається училище? В якому напрямку розвивається училище? Якщо говорити про розвиток, то, як я вже говорила, що ми, звичайно, кожного року намагаємось відслідковувати, які професії необхідні, і ліцензувати нові професії. Значить, є в нас такий напрямок розвитку – це співпраця із загальноосвітніми школами. Так, в Корабельному районі ми співпрацюємо тісно вже зараз із 29-ю та 49-ю школою, із допрофесійної підготовки. Що це таке? Це учні шкіл старшої школи, 10-11 клас, предмет технології вивчають на базі нашого навчального закладу. Раз на тиждень вони приходять в наше училище, і наші педагоги в наших майстернях і лабораторіях, в залежності від того, яку професію обрали старшокласники, готують їх, дають їм початкові знання. І, звичайно, школярі вже мають змогу зорієнтуватися професійно, чи правильно вони обрали свою професію. І отримують певні ось такі вміння і знання. Ну і, як я вже говорила, що ми експериментуємо дуальну систему освіти, дуже тісно співпрацюємо з обласним центром зайнятості для того, щоб вивчати
ринок праці. Для тих, кому не досить зрозуміло, дуальна система освіти. Що трошечки таке? Про дуальну систему освіти. Це така, такий елемент освіти, коли учні навчаються в навчальному закладі лише теоретичним знанням, а виробниче навчання і практику повністю відпрацьовують на підприємствах. Угу. Тобто підприємство надає умови для відпрацювання цих вмінь і готує конкретного учня до конкретного робочого місця. При такій системі освіти теорії менше, ніж практики, тобто учень отримує основні знання, а потім йде працювати на підприємство. І вже потім, в чому доцільність такої системи освіти? В тому, що учень на виході вже готовий абсолютно до певного підприємства. Він приходить і знає, що йому робити, як працювати, з ким працювати. І не виходить такої ситуації, як то раніше бувало, так? Вчилися, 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 да. Приходимо на підприємство, а і нам кажуть, забути. Забудьте все, що ви вчили, починаємо заново. Заново, да. При дуальній системі освіти такого не відбувається. Тому зараз взагалі в Україні відбувається експеримент щодо впровадження елементів дуальної системи освіти, так як це досить складно, для цього необхідна певна законодавча база, але елементи ми будемо впроваджувати, для цього необхідно, щоб підприємства повернулися обличчям, адже вони мають надавати можливість учням, які ще не вміють повністю відповідати вимогам кваліфікованого робітника, все ж таки працювати на цьому обладнанні. Підприємства мають все ж таки надавати наставника, який буде вчити цього учня. Ну, а ми, звичайно, зі своєї сторони будемо докладати всіх зусиль для того, щоб готувати висококваліфікованих робітників, так як ми в цьому зацікавлені, ми готові повернутися обличчям до підприємства. От ви якось прослідковуєте ваші випускники, чи всі влаштовуються? От якщо дивитися випуск 2017 року, наприклад. Якщо дивитися цей випуск цього року, то багато учнів працевлаштувалися. І справа в тім, що, ну скажу так, хто хоче працювати, той, звичайно, знайде собі роботу. І багато учнів працевлаштовуються вже на ті підприємства, де вони проходять переддипломну практику. У нас є навіть декілька випадків, коли заводи, ну, наприклад, Миколаївський глиноземний завод просив учня відпустити раніше вже на роботу, ніж у нього закінчувалось навчання. Тобто вони вже його на практиці собі побачили і вже хотіли саме цього учня. Багато учнів йдуть у нас, наприклад, випускники, обліковці, так? Вони йдуть у приватні фірми, дехто відкриває і власні фірми. Звичайно, ті, хто не хотів працювати, ті, звичайно, працювати і не підуть. Але так, багато учнів, близько 60% учнів йдуть працювати і в основному за своєю професією, угу. За тією, якою вони навчалися. Чи всі професії у вас забезпечені такою базою для проходження практики? Чи, можливо, є такі, які б ще хотілося знайти для них таку базу, де можна буде влаштовувати таку дуальну систему? Ну, звичайно, що практикою забезпечені всі професії, але щодо дуальної, наприклад, системи освіти, не всі ще підприємства готові так працювати. Так, от, наприклад, з професії молодша медична сестра в нас є такі підприємства. Хотілося б, звичайно, щоб всі могли працювати, але часто відбувається так, що і приватні підприємства беруть наших учнів на практику, і підприємства сфери бюджетної не завжди з об'єктивних причин вони можуть це зробити. Ну, звичайно, для цього потрібна законодавча база. А так практикою забезпечені всі, абсолютно. Що сьогодні ще змінюється в роботі вашого училища? Що ще змінюється в роботі нашого училища? Ну, ми, звичайно, орієнтуємось в першу чергу на ринок праці. Ми обов'язково хочемо, щоб наші учні дійсно були найкращими. Для цього ми співпрацюємо, як я вже говорила, з вищими навчальними закладами, з якими ми не просто підтримуємо добрі стосунки, а дійсно наші учні туди вступають. Постійно їздять для того, щоб, як часто вони говорять,
учні, коли приходять, говорять, інститут це не для мене. Ні, це неправда. І коли вони починають їздити в лабораторії, у нас викладачі, наприклад, з Національного університету кораблебудування викладають. І коли вони учнів беруть до себе туди в свої навчальні лабораторії, то учні розуміють, що і вища освіта для них так само досяжна, доступна, так само. Да, як і професійно-технічна. Звичайно, ми намагаємося бути гнучкими у прогнозуванні своїх результатів. Саме тому ми створюємо, наприклад, для своїх учнів абсолютно комфортні умови. Що це означає? Ми розуміємо головне правило молодої людини. Кожна молода людина хоче, щоб її помітили. Кожній молодій людині необхідно, щоб її слухали. І це ми робимо. І саме тому наші учні, вони розвиваються, і вони, наш колектив весь, це велика дружня сім'я. Нас... Ну, взагалі, ви отримуєте, я перепрошую, дітей ще, але вже дорослих дітей, і це дійсно такий складний вік, дуже складний вік, 15-16 років, і більшість з них дійсно себе не почували комфортно в школах, ну, не більшість, наполовину точно. Так, є така проблема, але в нас працює колектив досвідчених педагогів, у нас велика кількість педагогів, які мають вищу категорію, майстрів, які мають найвищий тарифний розряд, вони вміють працювати з такими учнями, вони для них дійсно стають другими батьками, а для когось навіть і першими батьками, бо для кого не секрет, є велика кількість учнів, яких ну, вдома не дуже їм цікаво, так, і вдома часто не розуміють, тому вони знають, що вони можуть прийти до майстра, прийти до класного керівника і вирішити будь-яку проблему. І саме це, можливо, відрізняє наш педагогічний колектив від інших, тим, що у нас буквально за півроку третій, перший, другий курс знають один одного, спілкуються абсолютно нормально, адекватно. Навіть коли у нас проходять фестивалі учнівської творчості, у нас є такі випадки, коли не одна група готує свою презентацію, а учні другого і першого курсу готують разом. Тобто у нас всі учні вміють працювати в команді, ми їх цього вчимо, і ну, це головне наше досягнення, тому що незалежно від того, яку професію вони отримують, вони повинні вміти працювати з людьми і в колективі. І цього ми їх навчаємо. Працюючи вже не перший рік училище ваше працює, і не перше десятиріччя, так, наскільки так, мені відомо, так, працює більше 30 років над тим, над підготовкою фахівців. Не один крок зроблено у тому напрямку, що ви, щоб досягти того, про що ви сьогодні розповідали, але все ж таки зараз де реформа освіти. В минулому, позаминулому році дуже багато змінилося в житті профтехучилищ. Чи є у вас ще якісь пропозиції до оновлення системи профтехосвіти в регіоні? Так, звичайно, у нас є пропозиції. Ну, одна із таких пропозицій не лише, яка стосується нашого навчального закладу, а профтехосвіти взагалі, це створення навчально-виробничих кластерів. Що таке навчально-виробничий кластер? Це об'єднання підприємців, наших навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, ну і, звичайно, нашого уряду, так, місцевих органів влади. З якою метою? Справа в тому, що, як я вже говорила неодноразово, ми не можемо працювати без підприємств. А ось така складна ситуація, яка склалась протягом останніх десятиліть, коли від училищ, можна сказати, підприємства потроху відвернулися, ну, це можна зрозуміти певними економічними проблемами, але все ж таки необхідно, щоб ми працювали в тандемі, щоб підприємство мало доступ до кваліфікованих робітників, до кадрового потенціалу, а навчальні заклади мали доступ до новітнього обладнання, до виробництва. Тому що, звичайно, ми, відкриваючи професію, ми готуємо навчально-матеріальну базу відповідно до державного стандарту. Але, як ви знаєте, що обладнання, воно змінюється дуже швидко, новітнє обладнання дуже дорого коштує, і не кожен навчальний заклад може собі цього дозволити. А саме оці навчально-виробничі кластери, оці об'єднання, де буде не лише поєднання одного навчального закладу і одного підприємства, а взагалі підприємств або за галузевим напрямком, або за регіональним, звичайно, це дасть можливість нам краще готувати, якісніше готувати кваліфікованих робітників для потреб регіону.
області, міста Миколаєва. Ну і, звичайно, органам влади буде простіше в тому плані, що коли це об'єднання відбудеться, коли ці кластери, якщо вони будуть створені, то, звичайно, і буде в основному покладатися вся відповідальність за підготовку кваліфікованих робітників на навчальний заклад і на підприємство, для якого конкретно вони готують. Дякую вам. Ми багато цікавого дізналися. Я думаю, що наші глядачі також для себе щось дізналися з нашої з вами розмови. Бажаю вам успішного завершення набору ваших студентів і такого самого успішного навчання разом з ними. З нами сьогодні була заступник директора з навчально-виробничої роботи Вищого професійного училища номер 7 Коваль Наталя Вячеславівна. До побачення. Дякую вам за увагу. Запрошуємо до нас на навчання. До побачення нашим глядачам. До нових зустрічей.